Дитяча книжка прочитується тричі. Спочатку її читають діти, потім діти читають своїм дітям, а потім читають своїм онукам. Так стверджує Ірина Іванівна Грунська, миколаївська письменниця, автор чудових дитячих книжок «Тімоня» і сказки «Літнього лісу». Ірина Грунська – художник за освітою. У 1994 році створила дитячу літературно-художню ізо-студію «Пестрий городок». Ірина Іванівна цікаво і зрозуміло пояснювала дітям закони образотворчого мистецтва. Розповідала про творчість художників, вчила бачити прекрасне в повсякденному і знайомила з новинками дитячої літератури. Вона згадувала, як в дитинстві дідусь і бабуся читали їй веселі дитячі книжки. Потім дівчинка сама читала ці книги. А згодом Ірина вже створювала власні історії для дочки Даринки. Одну з таких історій про веселі пригоди домашнього улюбленця – хом'ячка Тимоні – Даша розказала в школі. Наступного дня Ірину Іванівну викликали до школи, і викладач літератури вимогливо запропонувала їй написати книжку для дітей. Ірина, як гарна учениця, виконала завдання учителя. Так і з'явилася у 2008 році городська сказка для не самих маленьких «Тимоня», яка стала переможцем 3-го обласного конкурсу «Краща миколаївська книга» у номінації «Краще видання для дітей та юнацтва». Родзинкою книги стали чудові ілюстрації, які Ірина Грунська сама малювала до своєї книги. Як я її називаю, сказка від 7 до 70 років, тому що дійсно цю книгу цікаво читати и детям, и взрослым, бабушкам, дедушкам. В общем, она написана для любого возраста, только потому, что там есть скрытый подтекст. Дети понимают его буквально, в прямом смысле, а взрослые понимают, что я что-то там спрятала. И когда ребенок подрастает, перечитывая второй раз, он уже понимает эту книгу совсем по-другому. У 2015 році на численні прохання читачів «Тимоня» вийшов другим тиражем. Адже автор постійно отримувала листи з запитаннями, де можна купити книгу. Бібліотеці на неї записувалися в чергу, читали вголос на позакласному читанні. А тривалий час у Миколаївському театрі «Ляльок» успішно йшла вистава по книзі Ірини Грунської «Тимоня». Книга о приключениях маленького хомячка Тимошки, о его путешествиях, о том, как он поехал поздравить с днем рождения свою бабушку, о том, как он нашел много друзей в этом путешествии. В общем-то, об этом, о дружбе, о любви, о взаимопомощи, о компьютерной мышке, которая очень завидует детям, которые могут свободно пойти покататься на санках, но, к сожалению, этого сделать не может. Сайт Ірини Грунської рясніє коментарями маленьких та дорослих читачів, які стали справжніми шанувальниками Тимоні. Десятирічна Поліна звертається до письменниці. «Ірина Івановна, пишіть скоріше вторую часть Тимоні. Я вже читаю на 14 главі і сміюсь так, що слышно в сусіднім домі». Анна, читаючи казку своїй дворічній донечці, сама була у захваті. Это добрая, волшебная, сказочная книга. Спасибо автору за книгу, которая дарит тепло, радость и любовь всем, кто ее читает. Книжка Ірини Грунської «Тимоня» буде цікава не тільки дітям, а й читачам будь-якого віку, адже вона повертає в дитинство. Отож, відкриваємо 99-ту сторінку казкової повісті Ірини Грунської «Тимоня» і насолоджуємося.